Вітаю вас, мої ванильні котики. Сьогодні ми поговоримо, як довго можна займатися сексом, яким має бути статевий акт, тобто як довго. Це 2 хвилини, 3 хвилини, 5 хвилин, 30 хвилин. І що таке затримка еякуляції. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться україномовним контентом, і ми з вами поїхали. Я хочу вам розказати одну історію, коли до мене звернувся чоловік, в якого була проблема, як він вважав, що він швидко не закінчує. Тобто я не можу... І здавалось би, і цей чоловік має радіти, і йому б всі заздрили, да, у кого там буває еякуляція через 2 хвилини, через 3. Тобто він мені казав, я не можу кінчити. Ми розбирались довго, з чим це пов'язане. Дуже часто це з тим, що чоловіки дивляться про інтимні ігри у порнозалежні, скажімо так. Про це в мене є окреме відео. Що ми можемо тут сказати, що ми можемо тут виділити? Що буває такий стан у чоловіків, який називається затримка еякуляції. Не плутайте це з аноргазмією і з сухим оргазмом. Зараз я вам поясню, в чому різниця і що з цим робити. Ми можемо розрізнити всі ці 4 стани. Перше, анаекуляція, коли чоловік не може еякулювати, тобто не виділяється сперма. Сперма йде, це називається ретроградна еякуляція в сечовий міхур. Друге, анаоргазмія, коли немає відчуття оргазму. Третє, коли от саме йде затримка еякуляції, тобто чоловік довго не може кінчити, це понад 20-30 хвилин і більше. І останнє – це ослаблене відчуття оргазму, наче коли оргазм є, а наче його немає, тобто він такий стертий. Які причини? Давайте розберемо причини. Перше – це фізіологічні, друге – психологічні і третє – поведінкові причини. Які фізіологічні причини? Наприклад, неврологічні. Це може бути порушення спинного нерву. Дуже часто трапляється, що чоловік після поранення і в нього, наприклад, неврологічні проблеми. Це також треба обговорити з лікарем, з хірургом і з урологом. Друга причина фізіологічна може бути діабет або підвищений тиск. Тобто ми все контролюємо, всі гормональні стани, які у вас виникли, ожиріння, діабет і так далі, це може також сприяти аноргазмії, тобто коли у вас немає оргазму або затримка. Третя причина дуже важлива, коли у вас ви приймаєте якісь ліки, антидепресанти, наприклад, проговоріть зі своїм лікарем. Не треба боятися антидепресантів. Тобто, якщо у вас тривожність, якщо у вас якісь розлади, то лікар, як правило, призначає антидепресанти, протитривожні і так далі. І так далі. Спитайте у вашого лікаря, у вашого психіатра, який вам назначив, чи впливають це на лібідо і на затримку еякуляції. Для деяких це може бути як щасливий такий квиток, в кого було раніше дуже швидко кінчав, можуть навпаки зараз більше триматися. Да? Хтось навпаки засмутиться, тому що він не буде відчувати тієї гостроти оргазму. Якщо через 2-6 тижнів у вас не проходять ці симптоми, тобто ви не відчуваєте кайф, ви не відчуваєте оргазм, але він дуже стертий, або ви не можете довго кінчити, тобто як ви не стараєтесь, у вас такі відчуття притуплені, тоді я рекомендувала вам звернутися до лікаря і поговорити. Можливо, ці симптоми пройдуть, а можливо, просто треба поміняти ваш препарат. Що ще? Гормональні збої, а також зловживання психоактивними речовинами, такими як алкоголь, наркотичні речовини і так далі. Вони також знімають оцю, з одного боку, якщо трошки алкоголю, то він трошки збуджує, да? А якщо його багато, то можна перестаратися і взагалі ерекція не буде, або буде відсутня чутливість, як і у жінок, так і у чоловіків. Тому я б не радила гратися з алкоголем, тобто краще все робити на тверезу голову. Тобто діабет, неврологічні причини, гормональні причини, алкоголь, вживання якихось ліків від тиску або для покращення ерекції, також тестостерон треба перевірити. Все це може впливати на вашу здібність, на вашу спроможність кінчити. Так? І або чоловік не відчуває цього кайфу, в нього стертий оргазм, або він відчуває дуже слабо, або він не може кінчити, або як сухий оргазм відчуває, або сперма не виділяється. Тобто все це різні кейси. Це ми поговорили про фізіологічне. Що треба з цим робити? З цим треба йти до лікаря. Ви йдете до лікаря і виключаєте всі ці причини. Що вам скаже лікар, можливо, невролог, можливо, гастроентеролог і так далі, і так далі. І тільки після цього, якщо ви виключили оці всі фізіологічні причини, ви йдете
йде до сексолога. І тут ми з вами розбираємо, що ми робимо. Збираємо анамнез. Нічого такого страшного немає, геніталії мені показувати не треба. Ми з вами збираємо анамнез, тобто я вас питаю не для свого якоїсь цікавості, не для свого такого ось бажання щось там узнати про ваше життя, а дізнатися краще про вас, про ваше лібідо, про ваші фізіологічні, а також психологічні чинники, які могли вплинути на те, що ви, на ваші скарги. Наприклад, ви скажете, що ви не можете кінчити за 20-30 хвилин. І ми з вами починаємо шукати, в чому ж причина. Дуже часто причина буває, коли чоловік не відпускає гіперконтроль. От він такий дуже контролюючий, йому треба все контролювати. Або чоловік дуже тривожний. Були такі кейси у мене, коли чоловік дивився порно, мастурбував, от з порно в нього все виходило, а з дружиною ні. Там треба також причину. Тут і порнозалежність, також невпевненість в собі, низька самооцінка, також страхи, стреси. Все це впливає на вашу здібність отримувати насолоду від сексу. Тобто буває таке, що у чоловіка внутрішній конфлікт. От він собі в голові намалював якийсь ідеальний образ мачо, який може завжди і всюди, і в будь-якій ситуації, а тут реальність не збіглась своїми уявленнями. І я сам себе в голові порівнюю з якимсь ідеальним образом чоловіка, який завжди має бути сильним, маскулінним, завжди хотіти. Я вже казала в своїх відео, що люди – це не роботи. Тобто ви не маєте хотіти 24/7 постійно, якщо ви втомлені, якщо у вас стрес. І також тут треба розбиратися з психологічними причинами, які у вас були установки в дитинстві або в підлітковому віці. Що ви знаєте про секс, що ви думаєте про секс, які у вас були дитячі спогади бувають такі, да, що хлопчик побачив десь секс там батьків і злякався. Але це все стерлось з пам'яті, і ви вже не пам'ятаєте, що там було і як. І ви вважаєте, що секс, що це ж таке страшне, щось таке неприємне, або саме себе засуджуєте. Да? Або вас хтось налякав, наприклад, там мама сказала, що не роби цього, цим займаються тільки погані люди, і так далі, і так далі. Тобто це дуже така індивідуальна історія. З цим усім треба розбиратися. Отже, ми зрозуміли, що якщо ви виключаєте свої фізіологічні причини, ми починаємо шукати, тому що сексолог працює не з геніталіями. Ще раз повторюю, сексолог працює з вашою головою, з вашою психікою. Третя причина – це поведінкові фактори, а також звички. Наприклад, якщо ви дуже жорстко мастурбували, якщо ви мастурбували під порно, то ваша система нервова звикла до гіперстимуляції. Тобто ви вже реагуєте на картинку, ви вже реагуєте на картинку як наркотик, яка більше збуджує вас, вже шукаєте щось таке цікавеньке, і ви можете мастурбувати по годині, по півтора. В моїй практиці були випадки, коли чоловіки мастурбували і годину, і півтори, до того, що вони собі натирали геніталії. І це все може бути пов'язане, перше, з порнозалежністю. Подивіться, до речі, відео, я залишу тут в описі і зверху прикріплю про порнозалежність. І ще ми будемо говорити, як позбавитись цієї поганої звички. Тому що в реальності з реальною жінкою там все не так, бо порно – це така красива сказочка для дорослих, де багато монтажу, де багато порноактори вкладають свою в зовнішність, в тому числі і в зовнішність геніталій, і так далі. Це і лабіопластика, і там підколи гіалуронки, і так далі, і так далі. Тобто все це ви сприймаєте як реальність, і ваш мозок вже потребує більш сильної гіперстимуляції. Через те ви не можете кінчити в реальному житті, або вже не можете навіть просто, коли мастурбуєте старим дідівським методом просто з фантазії. Да? Як раніше, там на картинку, Пентхаус були, журнали Playboy, то зараз вам вже нужна більш потужна така яскрава картинка. З цим проблема. Друга проблема, коли чоловік, наприклад, звик дуже жорстко мастурбувати. Що це значить? Коли він входить в партнерку, він відчуває, наче щось не то. Тому що ваш пеніс реагує на два важливих фактори. Перше – це температура. Всі бачили, да, коли яєчки і пеніс скукожуються, да, як то кажуть. Коли холодно, якщо ви обливаєтесь холодною водою або контрастні холодні ванни там, чи холодний душ приймаєте, то ви бачите, що так природа нас влаштувала, що як наче піджимаються, да? Наче так стискаються трошки і зменшуються в розмірах. Це для того, щоб ближче було до тіла геніталії, да? І через те зжимаються. Тобто ваш пеніс реагує на температуру і на тиск. Якщо ви дуже стискаєте свій пеніс, то він звикає до такої сильної стимуляції. Вже у вагіні у жінки ви не можете це повторити. Що відбувається, коли чоловік починає займатися сексом, відбуваються фрікції, там глибокі чи не глибокі і так далі, то він уже не відчуває того, що
що було в нього при його мастурбації окремо. Що він робить? Він буває витаскує пеніс з вагіни і починає домастурбовувати. І причому жорстко. Тільки тоді він може закінчити. Ось таке буває. Що це значить? Це значить, що у вас з'явилась поведінкова звичка так робити, і що по-іншому ви не можете. Чи це дуже смертельно? Ні. Чи це погано? Можливо, тому що партнерка, можливо, хоче також закінчити, фінішувати разом з вами. Чи це назавжди? Ні, це не назавжди. Що треба? Треба переучувати себе. Тобто я рекомендую, в мене є рекомендації по мастурбаторам, які імітують все так, як там у жінки всередині. Тобто вже не треба вам стискати, натискати і так далі. Тобто приходьте на консультацію, ми будемо розбиратися конкретно, що у вас. Тобто дивіться, що я рекомендую. По-перше, уникати порно. Краще користуватися фантазією. Друге, усвідомлена мастурбація. Це також окрема тема. Якщо раніше мастурбацію вважали чимось поганим, з тим, чим треба боротися, подивіться моє відео, де я ходила у музей секс-машин, які там піжами на чоловіків надівали, на смирительні такі рубахи, щоб вони не мастурбували. Або надягали навіть такі дзвіночки на хлопчиків при ерекції, вони дзвонили, і тоді батьки прибігали там, і так далі, і контролювали. От до такого було. То вже в 21 столітті усвідомлена мастурбація вже є вона методом лікування, але вона має бути усвідомлена. Що це значить усвідомлена мастурбація? Це тема для окремого відео. Це значить, що ви усвідомлено мастурбуєте. Тобто ви мастурбуєте так, щоб це вам допомагало, а не для того, щоб це вам заважало потім в інтимному житті. Буває різні ситуації. Да? Зараз чоловік може бути на фронті, чоловік може бути моряком, або вас розділили, ви по різним країнам, жінка в одній країні, чоловік в іншій. Тобто я рекомендую все це робити усвідомлено, з мастурбаторами, з лубрикантами обов'язково, щоб не натирати собі ніжні статеві органи. Друге, що я ще раз повторюю, сходіть до лікарів, пройдіть чекап, не соромтеся, ідіть до уролога, до гастроентеролога, перевірте свої гормони, свій тестостерон. Ще також дуже залежить від віку. Якщо ви колись по молодості могли кінчити швидше або протриматися, то якщо вам уже 35-40 і проблеми з тестостероном, і стрес, або гіподинамія, коли ви мало рухаєтесь, це також може впливати. Що я ще рекомендую? Своїм клієнтам я завжди рекомендую вправи Кегеля. Так, чоловіки, це не тільки для жінок вправи Кегеля, а це для чоловіків, для того, щоб ви краще регулювали ерекцію, для того, щоб у вас був сильний і такий потужний і приємний оргазм. Вправи Кегеля також вони для того, щоб ви могли усвідомити свої відчуття під час сексу і контролювати. Що головне навчитися? Навчитися контролювати свою ерекцію і момент еякуляції, тому що це рефлекс. Далі, що я вам раджу? Можете зайти на мій сайт і скачати, там є безкоштовний гайд для чоловіків. Так і заходите, нажимаєте для чоловіків бонуси, і там буде безкоштовний PDF-файл, в якому будуть вправи Кегеля, саме для чоловіків. Як робити це правильно, там все описано, лікар Кегель, який відкрив ці вправи, і як це все правильно робити. Що ще я раджу? Обговорюйте обов'язково з партнеркою. Тобто, якщо ви тужитеся, не можете закінчити, а партнерка терпить, мовчить як рибка, і в неї там вже все натерло, то, можливо, їй потім прийдеться ходити до гінеколога і страждати, тому що буде мікротріщини, а це ворота такі для інфекції, і вона потім буде страждати і ходити лікуватися у гінеколога. А гінеколог не буде розуміти, що ж там відбувається, тому що, як правило, гінеколог мало питає, як проходить ваша техніка сексу. Можливо, дівчина думає, що це нормально, і терпить, і мовчить. Ще бувають такі пози, про пози ми окремо знімемо відео. І вона мовчить, і тужиться, і їй неприємно, і боляче, і потім все це закінчується дуже негарно у гінеколога. Тобто, що ще я можу порадити? Обов'язково контролюйте своє здоров'я, тобто проходьте регулярно чекапи, проходьте, я вже казала, тестостерон здавайте, хоча б раз на рік, з'являйтесь у уролога. Чоловіки мої дорогі, жінки більш приділяють уваги своєму здоров'ю і ходять до гінеколога. Чомусь чоловіки соромляться ходити хоча б раз на рік, зробити чекап до уролога, до андролога. Хоча в Україні одна з найвищих статистик по раку простати, аденома простати, потім може бути рак простати. Не хочу вас лякати, але чим раніше ви знайдете
але не треба, як страус, так закрив очі, як, вірніше, страус голову в пісок, або я закрив очі, цього немає, цього ні. Треба проходити чекапи. Як жінки проходять по мамології, перевіряють груди, так я і чоловікам раджу проходити чекап уролога або у лікаря-андролога, проходити гормональний чекап, що у вас з гормонами, і також, що у вас з простатою. Можна проходити УЗІ і так далі, вам там уже лікар порадить. Що ще? Психологічно. Я не раджу категорично дивитися порно, особливо, якщо ви це дивитесь часто, а якщо ви дивитесь це самі, наприклад, без жінки. По-перше, це стимулює, гіперстимулює вашу нервову систему, і тоді вже на фізіологічному рівні у вас з'являються потреба мастурбувати тільки під порно, тому що у вас вже медіатори, вони такі, скажімо так, роздратовані, і на нейрофізіологічному рівні міняється викид дофаміну, адреналіну, кортизолу, серотоніну, тобто коктейль гормонів. Зазвичай під час порно чоловіки мастурбують, і вони це витягують. Подивіться, будь ласка, моє відео про порнозалежність. Тобто, якщо мастурбуйте усвідомлено, старим дідовським методом, коли ви в фантазіях мастурбуєте. Отже, ми зменшуємо або взагалі виключаємо порнографію, і що ми робимо? Перезапускаємо нервову систему. Я знаю, що це важко для чоловіків, але воно того варте. Ще й раджу звернутися до сексолога. Якщо ви виключили свої фізіологічні, медичні, психологічні показники, ви не знаєте, що таке відбувається, і одні там чоловіки пишуть: ой, я їм заздрю, хто не може по 30 хвилин кінчить, а хтось там за 2 хвилини вважає це мало, і починаються мірялки у цим, хто там більше, хто довше протримається і так далі. Любі мої чоловіки, все, що несе шкоду організму або вам і партнеру, все не є гуд. Тому що хтось швидко вважає, і теж, я вам не сказала, яка ж все ж таки норма у цього статевого акту. Як же ж? Це про це треба знімати прямо окреме відео. Тому що чоловіки, ну прямо у них там баталії. Хтось пише в коментарях 2 хвилини, хтось пише 3, а хтось каже 5, а хтось 10, а хтось 20. Тобто, якщо ми беремо науку сексологію, вони кажуть, якщо у вас член більше 3-5 см і статевий акт більше 3 хвилин, то це вже є условна норма. Але в житті не все так просто. Якійсь жінці треба стимуляція 10 хвилин, да? Я кажу стимуляція, бачите, я не кажу статевий акт і проникнення перед цим. Да? А комусь треба 20, а комусь 5. Все залежить від багатьох факторів. Про це треба знімати окремо відео. Отже, коли у вас відсутній оргазм, або затримка еякуляції, або ви відчуваєте такий стертий оргазм, тобто він не такий, як вже був. Якщо ви виключили всі ті причини, що я вам назвала, і у вас виникли також питання, щоб це вирішити швидше, звертайтесь до сексолога. Звертатись до сексолога – це не соромно, це нормально, тому що самому можна довго з цим розбиратися. Ну, хочеться вам ходити, там, у мене були такі хлопці, які ходили до лікарів по 10 років, потім зрозуміли, що проблема не з простатою, не з проблемою в урології, а з психікою. Тобто, якщо ви чітко розумієте, що проблема з психікою, якщо ви дивитесь порно, якщо ви мастурбуєте дуже жорстко, якщо у вас ідуть скарги від партнерки, або ви обидва, або хтось один не отримує задоволення, то це такий дзвіночок, який каже, що можна прийти до сексолога, отримати консультацію професійну і залишитися довольним. Все. Вам тоді не треба буде шукати, щось видумувати, спитати ChatGPT, тому що ChatGPT і Google вам не завжди дасть вашу індивідуальну пораду, тобто конкретно ту, що підходить для вас. Він там напише з всіх статей, що він зібрав, ще багато чого щось додумає. Розумієте, що там така середня температура по лікарні, як то кажуть в чаті GPT. Тому з цими питаннями краще розбиратись у сексолога. Підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій сайт. Я зараз переписую уроки для чоловіків, будуть вони українською мовою з англійськими субтитрами, дочекайтесь. Заходьте, скачуйте гайди для чоловіків безкоштовні, там є як продовжити статевий акт, як підібрати презерватив правильно, вправи Кегеля, а також статевий акт без проникнення, да, є і таке, я також це назначаю. Це можна використовувати як ігру і урізноманітнюйте своє сексуальне життя. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, нагадалочку, на мій телеграм, на мій інстаграм, і буде все у вас добре.